з 21 повідомлення місце на даний момент, на сьогоднішній день, знайшло підтвердження 3 випадки, де складено 3 протоколи, адміністративна відповідальність за статтею 173 «Дрібне хуліганство», а саме це Староконстантинів, Кам'янець-Подільськ, Шепетівка. Будь-якої систематичного порушення здійснення волевиявлення виборчого процесу зафіксовано не було. Запевняю, що поліція Хмельниччини і візьму на себе таку невелику відповідальність в зв'язку з тим, що ми є координаторами всіх дій органів і відомств Міністерства внутрішніх справ, готові до забезпечення і максимально будемо старатися забезпечити прозоре волевиявлення громадян.